Пробудіться, люди, нас зомбують. Цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть. Саньок, хватить слухати музику. У нашого друга сьогодні день народження. Почекай, я слухаю одну з своїх улюблених пісень. Пробудіться, люди, нас зомбують. Славко Святинчук. Це класно, що ти слухаєш, але ми маємо записати йому. Що ми маємо записати йому? Ми маємо записати йому поздоровлення з днем народження. В кого сьогодні день народження? У Славка Святинчука, сьогодні 25 травня. Сьогодні 25 травня чи що? Не може бути. 25 травня. Славко! Привіт, друже! З днем народження поздравляємо, Славік! Вітаємо, вітаємо! Щастя, здоров'я, як говориться. Такого ж радісного і позитивного сміху, як тут, у нас, зараз, в цій країні. Приїжджай поскоріше! Славік, але тут не всі сміються, тут багато людей плачуть. Так що всім передай, що не спішили приїжджати. Тільки на відпочинок приїжджати. Хай спішають. Хай приїжджають працювати. Ми вітаємо тебе, Славко. Це супер, що ти народився скільки-то років тому назад. Братішка, мені кажеться, що тобі 25 років, але я не пам'ятаю. Но мені здається, що тобі 30, але мені щось здається, що тобі 25. В общем, друже, це супер. Що ще? Це не тільки супер, це і нормальний рівень вже. Тому що молодість – це тупість, як говориться. Але з такі роки, це чим старше, воно. Це саме воно. Тим більше можливостей, тим більше знайомств. Що я маю казати? Славко, ми поздравляємо не тільки тебе, а також Галину Васильівну! І Василя Остаповича! Твоїх батьків ми також вітаємо, бо в них також свято. В сина день народження. Народився син, народився. Сьогодні народився син. Галина Васильівна, ми бажаємо, щоб у вас на роботі все йшло чітко, щоб книги продавалися у вас, щоб криси не водилися в магазині, і пилюка не припадала на книги, щоб їх розкупали швидко. Василь Остапович, ми вам бажаємо, щоб був мир у сім'ї, щоб все було чітко, під контролем, і щоб все було позитивно. І щоб, Василь Остапович, у вас на шахтах робота йшла чітко, працівники були фанатами роботи, вони просто йшли на роботу, як на свято. Аймен. Аймен. А Галини Васильівни, я думав, що ви працюєте в продуктовому магазині, бо Славко сказав, що мама працює в магазині. Я думав, що в продуктовому. А коли він сказав, що в книжковому, я дуже зрадів. Бо він теж колись працював в книжковому магазині. Я тримав магазин і кожен тиждень їздив на закупи до Хмельницького за книжками, яких не вистачало. В общем, ми вас вітаємо з народженням сина ще раз. Ми там також Катюху, я не знаю, що кого привітати. Галина Васильівна, я також бажаю, щоб... Яку книгу вас не запитали в магазині? У вас все було в наявності! Ми дуже раді, що у вас народився син Славік Святинчук. І він написав такі чіткі пісні, бо 7 років тому, коли мені попали його 4 пісні. Пісня «Друг», пісня «Пробудіться, люди». І також про дитинство, і ще якась четверта. Я цілими днями їх слухав і всім друзям своїм роздавав. Всі друзі мої були дуже раді. Це супер пісні. Ми бажаємо, щоб ви їх теж регулярно слухали. Славко, ми бажаємо тобі натхнення, радості у кожному дні. Нехай продовжують писати свої пісні, заряджує інших людей. Їдь по школам, ти робиш супер потужну справу. Мене не пустилась прическа? Не пустилась. Бо коли опускається прическа, мене дуже харить. Ти робиш супер... Я спеціально не стрижуся, поки Славко не приїде до нас в гості. Да, да. Він так про нашу свадьбу каже, так що ви не слухайте. Це виріжемо. В общем-то... Їздить по школах, ти сказала. Да, ти робиш супер потужну справу, Славко. Продовжуй в тому ж дусі. Господь нехай тебе надихає на це. І Катюха тебе нехай підтримує. Славко, ми зараз вип'ємо за твоє здоров'я. Рекламна пауза. Звісно ж, ми зараз вип'ємо. Як без цього? Але я п'ю напої чисто безалкогольні, Танюшка звісно, також. Звісно. Тому що алкогольні напої вони так не вставляють. Від алкогольних напоїв тупієш, від алкогольних напоїв тормозиш.
А від безалкогольних радієш? А безалкогольні, вони шторять, не по-дітськи. Так, Таня. За Славкове здоров'я, друже мій. Пей до дна, пей до дна. Оце то градус. Ох, Славко, ми тебе поздравляємо. Вітаємо, друг, вітаємо тебе. Тобі. Танюшка, ти мене вважаєш? Що, ще по одній? Ну давай, я теж за Славка, за день рождения. На Будершафт. Так, ми нічого не забули Славку побажати. Ми про Катю зовсім нічого не сказали. Що ти їй бажаєш? Катя, я тобі бажаю... Щоб ти ніколи не сварила з Славком. Так, як я, Сашу. І якщо навіть він колись бурчить трохи, щоб ти на це не зважала, завжди була радісною. Щоб ти завжди вчасно готувала йому їсти, самого ранку. Щоб ти завжди про нього турбувалася, про Славка. В общем, будь хорошою дружиною. Щоб ти ніколи не була нервовою. Написано в слові. Що ти хочеш побажати Каті? Та я вже все побажаю. Катя, ми поздравляємо. Ти мене взагалі з кадра випихнув. Ти бачиш це чи ні? Ми нічого не забули сказати. Катя, ми тебе вітаємо з народженням твого чоловіка. Це чудово, це позитивно. Нехай у вас буде мир в сім'ї. Діточок побільше, що там ще бажають? І так, на коня, Танюшка. Ще по одній і заспіваємо вже. Розбити. Яку сьогодні затягнемо, друже мій? Якусь з наших українських народних. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг завжди порадить, дружба не вмирає, поки звіт гуляє.